Тож вітаю, в кожного є хобі. Це любима справа, якою ви займаєтесь. А для мене це кава. І по каві я, чесно кажучи, дуже полюбляю пити фільтр. Це от, якщо ви справжній фанат автоперегонів, це як Формула-1. Найшвидші, найкращі перегони, ну, звісно, в кожного свої улюблені. Я насправді люблю більше кузовний чемпіонат, так, до слова. І болію за команду BMW, якщо що. От, тим не менш, Формула-1 вважається королевою автоспорту. От, то до чого це все? Так як я фанат кави і фільтр кави, я нарешті придбав собі крутезну ручну кавомолочку. В мене, до речі, команданте Сіфоті вона завжди була. Але вона є універсальною кавомолкою. Тобто кавомолкою, з якою можна варити різні стилі кави, заварювання, то еспресо і все на світі. А так як я п'ю тільки фільтр каву і молю ручною кавомолкою під фільтр кави, я думаю, а чоб не взяти собі можливо, саму круту ручну кавомолочку. За адекватні кошти, чесно кажучи, бо існують і за неадекватні. То маємо один Зі-Пресо ZP6. Якщо я не помилився з назвою, ну щось там з шісткою так точно. Кавомолка, яку всі хвалять, під фільтр, вона робить дуже квіткову, дуже об'ємну каву, фруктову. Тобто там багаті смаки, але вона робить, наскільки я зрозумів, ненасичену. Але для фільтра це якраз те, що треба. То маємо королеву кавового фільтр спорту кавомолочку. Зараз будемо її розпаковувати. Тільки приїхала з того самого Китаю, що всі подумали. Ну, звісно, все там виробляється. Тож давайте потроху розпаковуємо. Як завжди, використовуємо сподручні предмети, як то ніж який-небудь. Ви знаєте, це відчуття, коли приїхала улюблена цяцька. Ну, на якийсь час це все так і стається. Ще одна улюблена цяцька. Тут в коробці в нас ще одна коробка, як то класично, і кажуть FGZ 1P2 ZP6S. Так, хоч тут китайці не помилились, але я не думаю, що вони, в принципі, помиляються. До речі, наскільки я розумію, Made in China була, но компанія Зі-Преса, вона наче корейська була. Ну, тим не менш. Коротше, One Зі-Преса виробляють крутезні кавомолки, вони не дешеві, не самі дешеві, тобто є, до речі, по-моєму, за $100, і кожна вартує своїх коштів. Тобто різні направлення, є ще дорожче за цю, не універсальна, але краще брати акцентовано, тобто якщо ви п'єте тільки фільтр, краще брати топ для фільтра. Оце він. Тож, дістаємо, а тут у нас переносний чохольчик. Ще дуже круто, коли є місце, в якому ви будете тримати вашу кавомолочку, плюс акцент на те, що вона переносна. От супер. Гарно виглядає. Всі тримачі, ручка в комплекті. Ручка, до речі, зараз я подивлюся, вона, якось стопор підіймається, і після чого її можна скласти. Ну, це я ще розберусь. Так, ладно, проїхали. Так, щіточка і сама наша кавомолочка. Кажуть, що вона пахне машинним маслом з заводу. Я б не сказав, це більше не машинне масло, це от дешевий пластик, з якого зроблений чехол. Скажімо, от цей аромат більше це і нагадує. Але, звісно, рекомендовано зробити декілька порцій, щоб можливі залишки того масла пішли. Так, вихід, стаканчик-тримач на різьбовій закрутці. І регулювання зверху. Десь бачив, що якийсь блогер, відомий дуже, Брайан Кван, наскільки я розумію, на якомусь сорті 5,5 рекомендував поставити. От ми зараз з цього значення і почнемо. Наш фільтр смакування. Ну, певне, пару порцій, як я казав, я перемилю, викину, а вже третє будемо смакувати. Так, чохольчик наш. Це він воняє. Оцей аромат пластику лишається тут. А кавомолка втратить цей сморід з часом. Тож, спробуємо.
крутиться легко, без ніяких зусиль. Ну, річ непогана. Я б навіть сказав крута. Так, ну давайте, пробуємо. Тож, регулюється дуже просто. Просто верхнє кільце провертаємо і виставляємо на необхідне значення. В нашому випадку 5,5. Так, по самій кавомолці повністю металева конструкція. Я тут бачу 2 підшипника. В принципі, можливо, давайте так, я не буду конструкцію сильно розбирати, при тому, що конструкція – це то, як видумували інженери, і не завжди конструкція відповідає до смаку. По огляду цієї кавомолки все відповідає, все зроблено дуже класно, дуже надійно. Аплодисменти тим, хто це придумав і поставив жорнова, які якраз підходять нам до фільтр кави. То смак. Головне завжди це смак. А то, як інженери це зробили, це їх досягнення. Але, дивлячись зблизька на якість обробки метала, давайте, може вам буде видно, щоб вона крутезна. Тобто, навіть відношення до деталей, то як, допустимо, відсутність облою, легкість провертання самого валу, відсутність люфтів, оце те, що можна оцінити, і тут воно на високому рівні. Так, засипемо якусь, гарну, але стару каву. Промолимо її, 20 грам. Кавомолка, до речі, з досить великим нижнім бункером, вона може приймати там велику порцію кави. Мануал знаходиться на сайті виробника, тобто в паперовому вигляді його не існує. Так, відчутне зусилля, воно не колосальне. Давайте подивимося, це скільки я 20 грам кави перемалю. Все одно нам цю порцію знищувати. Як і казав, про всяк випадок, щоб можливі залишки чого-то там, якогось захисного покриття, не пішло нам в чашку ніяк. Взагалі вже стало легко. Ви бачите, швидкість суперова, 48 мм, до речі, жорнова. Так, це знищу, другу знищу, а третю вже будемо смакувати, бо дуже хочеться. Тож давайте одразу дамо нашій кавомолочці, так сказати, складне завдання. У нас Гондурас Аруко під еспресо. Чесно кажучи, індекс 83, це кава не топ якості. Не можна сказати, що під фільтр вона взагалі вау. Слабенька, не міцненька, але в принципі досить приємно, то ми зараз дамо нашій кавомолочці попрацювати, проявити себе так-то, як кажуть, чи насправді все так круто, як нам обіцяють. Так, що, зволожуємо фільтрика, беремо наші 15 грамів, кавки смачної і готуємо. Так, ваги теж сідають, мікрофон сів, все круто, все як і повинно бути. При зйомці відео з одним дублем. Так, наразі 16 грам. Хай буде 15,8. До речі, оця вага, як по мені, вона не дуже критична, не варто так цілитися, якщо ви хочете варити 15 грамів в 15 іменно. Головне завжди смак. Тобто оці невеликі різниці, вони дають різні відтінки, і ви будете здивовані, наскільки несподівано вам проявиться оцей 1 грам. І можливо вам навіть більше сподобається. То пробуйте експериментувати. І якщо вам доля насипала 16 грам замість 15, можливо так і повинно було бути. Тож так. Отак швиденько ми помололи нашу порцію кави. Зараз я промию заварничка від залишків минулої кави. І будемо вже готувати смачнющу кавку. Так, вмикаємо ваги. Дивимося, скільки в нас в результаті буде кави. 15,7 грамів. 10 часточки кави завжди, звичайно, лишається около молоці. Це все треба здобувати звідти щіточкою, обов'язково. А ми
Стартуємо наше готування. У нас 95 градусів. Так. Предзволоження, предзмачування, щоб видалити залишки. Залишки повітря, які зберігаються серед шарів кави, і тим самим равномірно їх зволожити. Давайте, отак воно, це повітря виходить. Так, ваги наші здихають потрохи. Так, маємо півхвилини 43 грами. І пішли ми далі. Так, 83. Можна трохи собі провернути, перемішати. До речі, так, додаємо водички. У нас 1 хвилина і 74 грами. Можливо, 5,5 це мілкуватий помол, то ми будемо виявляти це в майбутньому. Так, ваги хвилина 20 і 115 грамів. Робимо досить великий пролив. Хвилина 45, наче у нас. І 188 мл. Дуже цікаво так дивитися, ваги яких майже не видно. Зараз десь буде коло 2 хвилин. Давайте додамо ще до 240 мл і лишаємо каву на протіканні. Так, у нас 240 і йде час. Ваги майже повністю сіли, то, в принципі, лишимо каву на протіканні. Ми отримуємо десь щось коло 3 хвилин. Десь. І потім подивимося, який смак нам в результаті дала наша кавомолочка. Так, ну, наша поверхня кави вийшла досить рівномірна. Це нам підказує, що рівномірність помолу, кавомолки, ну, гарна. І те, що я гарно перемішав. І по краям є такі темне коло, це невеликі шматочки кави. Тобто кавовий пил, по суті. Його досить небагато, в основному помол досить рівномірний. Ну, перші відчуття і сподівання досить приємні. Відчувається, що буде щось цікаве. По аромату теж, коли погано зварена кава, вона дає просто важкий аромат, тут він з якоюсь квітковістю. То зараз будемо тестувати. Наливаємо в нашу кавоманську чашечку і йдемо куштувати складну каву. Ну, тобто вона не топ-супер на вулиці. Гарному, майже осінньому, а в принципі осінньому повітрі. Насолоджуємося ароматом кавки. Аромат крутий. Смаком. Давайте так, називаємо це 4 так точно, дивлячись на то 80% з можливих 100. Дивлячись на те, що це кава майже мейнстрім, яка вона зараз по смаку, це дуже цікаво. Щоб вам сказати, відчувається явна фруктовість. Якийсь тропічний фрукт. Ой, дуже смачний. Це як, давайте так, папая маракуя, це, якщо так сказати, це не дуже хто розуміє. Я теж, чесно кажучи, не розумію. Я б сказав би, що це курага, от.
Та певне так. Курага, до якої додали класичний кавовий смак. Це якби курагу замочили у каві. Насправді дуже смачно. Це от, коли давати 80% з 100 до фільтр кави, це для самої кави досить велика похвала. Бо фільтра досить складно зварити. І якщо вдалося так зробити, як зараз, це великий крок. А з досить простої кави це взагалі круто. Ну, коротше кажучи, я задоволений. Кавомолка дозволяє витиснути цікаві смаки і, головне, чіткі з будь-якої, навіть не супер-топ-мега кави. Тобто, якщо б це була б у мене якась там гейша кава, це було б зрозуміло. Але з навіть отакої простенької кави отримати чудовий напій, це, до речі, наразі вийшов фільтр, який варить кав'ярня рівня топ. Тобто, якщо ви такий фільтр спробуєте, ну, скажімо так, просто в якійсь кав'ярні, ви будете супер-мега задоволені. Більшість кав'ярень робить значно гірший фільтр, значно пласкіший, значно несмачніший. А ця кавомолка навіть з такої відносно недорогої кави, та й недорогої кави, 83, знову ж таки, індекс спешаліті, це пограничний з мейнстрімом. 82 це мейнстрім, 73 це плюс 1 бал, він мейнстріму, це, ну, щоб вам сказати, трохи краще за Бразилію Сантос. От, але з цієї кави вийшов причудовий напій. Тож крутезне. Якщо задумуєтесь про таку кавомолку, не задумуєтесь, це гарний крок, варто брати. По всім параметрам плюс. І візуально мені виявило, що вона меле чітко рівномірною фракцією. І смак, головне, теж. Смак дивує. 100%. Тож, дякую за увагу. Сподіваюсь, підказав вам гарний вибір у світі кавомолочок. Дякую, до побачення.